Льодоньки, всім привіт! Хочу поділити з вами інформацію про вартість заміни комплекту щеплення на автомобілі Volkswagen Golf 7 з турбодизельним двигуном об'ємом 1,6 літра і механічною коробкою передач. Цю процедуру мені нещодавно довелося провести не на своєму автомобілі, а автомобілі, який я ціленаправлено привіз з Німеччини для того, щоб перепродати його в Україні. І коли я на ньому почав рухатися з західної України, проїхав майже 1000 кілометрів, я зрозумів, що цьому автомобілю було непогано б замінити комплект щеплення, тому що моя нога вже як такий повірений вимірювальний прилад почала відчувати те, що щеплення працює трішки жорсткіше, хід педалі щеплення став трішки менший, відчутніша вібрація по кузову і, в принципі, ну, все-таки є різниця між, наприклад, роботою щеплення хоча б на моєму автомобілі, з якого я встав і сів в автомобіль, який до мене приїхав. І новому власнику, який цікавився цим автомобілем, я запропонував дві опції. Або ви берете автомобіль в такому стані, він не стає колом, він абсолютно адекватно працює, все перемикається, їде. Але є перші дзвіночки, які свідчать про те, що комплект щеплення було б непогано замінити. Або я роблю все самостійно, повністю міняю на нові запчастини, даю вам підтвердження цього, і ви забираєте автомобіль, до якого, ну, наприклад, до цього вузла не потрібно приділяти ніякої уваги на протязі майбутніх, там, наприклад, 100 тисяч кілометрів в залежності від експлуатації, тому що 172 тисячі цей автомобіль пробіг на рідному щепленні з заводу, але по німецьким автобанам. На що людина, звісно, погодилася, звичайно, робіть заміну, я все розумію, і мені краще, коли автомобіль буде дійсно в, майже сказати, ідеальному технічному стані, як є його косметичний стан. Тому заміна зроблена, я володію всією інформацією, з якою з вами з задоволенням хочу поділитись. По стану щеплення воно зношується не тільки через те, що стирається, скажімо так, фередо на диску, чи зношується через те, що розбиваються, по-перше, ці пружинки. Вони починають видавати звуки на низьких швидкостях, на першій, другій передачі, особливо коли йдете накатом, потім підключається двигун, відчутно торохтіння з-під капоту. Через ці пружинки з'являється вібрація, тобто при тому, що диск, стан диску ще залишок досить адекватний, починається, з'являється вібрація саме через розбиті оці пружинки, які у Golf Octavia Passat двигуном 1.6 виступають якраз таки демпфером. Тобто в цих автомобілях маховик одномасовий, немає двох мас, і демпфуюча частина – це якраз такі ці пружинки. Далі виходить також з ладу корзина, її дуже складно перевірити просто руками, тому що потрібно досить високе зусилля, щоб натиснути і перевірити, як воно працює. Тобто із-за люфтів в корзині також з'являється іноді дисбаланс роботи на холостому ході, особливо на низьких обертах на холодну. Далі, щеплення також може вийти з ладу через те, що нерівномірно зношується конкретно оця частина. Тут деякі місця видно, що диск щеплення притирався нерівномірно. Також з'являється вібрація, також іноді через це починає підбуксовувати саме щеплення. І ще щеплення може вийти з ладу через зношення вижимного підчіпника. Тут він абсолютно адекватний, але бачимо, що є напрацювання від лапок, які можуть трішки закусувати і не давати нормально працювати. Міняємо також скобу, тому що в ній також випрацьовуються місця, куди вставляється такий шток нажимний. Його також бажано змінювати. І після такої заміни автомобіль щеплення працює як у нового автомобіля. Що стосується вартості запасних частин і роботи по заміні комплекту щеплення, вся ця процедура мені обійшлася рівно в 10 тисяч гривень, із яких 2 тисячі гривень складала тільки робота. Роботи проводилися не на офіційному СТО, на профільному, у людей, які кожного дня
ковиряють, ремонтують, лагодять двигуни концерну ВАК, тому я цим людям довіряв. Можливо, в когось є дешевші послуги у знайомих чи перевірених СТО, на офіційному це буде трішки дорожче. Вибір кожен робить для себе, я його зробив в сторону, повторюсь, людей, які розуміють, що вони роблять і кожен день займаються цими автомобілями. Отже, робота 2000 гривень, 8000 гривень в нас склали запчастини. Куди входить? Диск щеплення, вижимний підшипник і корзина щеплення, які я дуже вам рекомендую міняти комплектом, не економити якусь там 1000 гривень на підшипнику вижимному, тому що через 20-30 тисяч, коли він вас знову заторохтить під капотом, вам доведеться викласти ще 2000 гривень для того, щоб замінити деталь, яка коштує 1000 гривень. Тому раджу тричі подумати перед цим і зробити, як зробив я, повністю замінити комплект щеплення. Він мені обійшовся, повторюсь, в 7000 гривень. Куди поділася ще 1000 гривень? На 1000 гривень також була замінена лапка, яка натискає на корзину щеплення, і шток, який натискає на цю лапку, на яких також була мінімальна виробітка. І щоб вона там не створювала в майбутньому якихось закусувань чи неправильної роботи комплекту щеплення, було вирішено замінити і їх. От, в принципі, і все. Можливо, ви запитаєте, а чому не замінили маховик? Відповім, тому що маховик в адекватному стані, немає ніяких слідів його деформації чи роботи. І саме головне, що цей маховик, він одномасовий, навіть якби його довелось міняти, коштує він також щось біля 7 тисяч гривень. Якби заміна проводилась, наприклад, на моєму гольфі з двигуном 2.0 TDI, там вже попадос, можна сказати, трішки більший, тому що двохмасовий маховик на цей автомобіль по саксу починається десь від 20 тисяч гривень. Комплект щеплення, в принципі, коштує тих самих 7 тисяч гривень. Різниця складає тільки в маховикові. Тому, якщо ви щасливий власник автомобіля з двигуном Євро 6, 81 кВт, 1.6 TDI і механічною коробкою передач, знайте, що ви щаслива людина, повторюсь, тому що у вас немає двохмасового маховика, і комплект щеплення вам коштує всього лише 7 тисяч гривень. Маю надію, що це відео було корисним для вас, інформація, донесена в ньому, вам сподобалась. Якщо так, ставте вподобайки. Якщо у вас є свої зауваження або враження, лишайте їх під цим відео в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!